Вася на машині. Вася. Який красивий. Вася. Вася. Прелесть просто класний кот. Васенька. Васюня. На, кушай, кушай, кушай. Кушай, моя хорошая. Не хочешь? Не хочешь, зайка? Не голодная? Не голодная, не хочешь? Моя хорошая. Иди сюда, кушай. Маша, Маша. Скажи мяу, ну, зайчику. Скажи, така красива китя. Хто б її удочерив, а? Маша, скажи мяу. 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 Маша, мяу. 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 Скажи мяу, ну скажи. Ты так красиво мяукаешь. Скажи мяу. Тетюня. Красива китя яка. Яка красива китя. Дуже красива. Мяу. Не хоче, не хоче. Як не на камеру, так мяу. А як в камеру, так не хоче. Да? Не хоче. Вася, не хоче. Мені в магазин надо. А то зараз закроється, я останусь без їди. Так що, пока, Вася. Вася, пока. Це наш веснянка, наш сонячний зайчик, якого ми не спасли, а борг залишився. Вікторія взяла кредит під 100% на лікування веснянки. І до кінця вересня потрібно закрити борг. Залишилося всього тільки трошки, 2000 гривень. Будь ласка, допоможіть нам закрити цей борг. Дуже-дуже невимовно боляче це просити. Але ми, на жаль, вимушені. Щиро дякуємо всім, хто нам допомагав і допомагає.